Вже майже 500 років у Лондоні існує традиція. Під дахом Тауера завжди має мешкати 6 чорних круків. Адже, за легендою, коли останній крук залишить фортецю, британська монархія впаде, а сам Тауер буде зруйновано. Тому цих птахів вважають частиною королівської родини. І вони навіть зараховані до лав королівської армії. Крукам дають прізвиська скандинавських богів. Вони живуть коштом корони та мають власного охоронця-доглядача. А одразу після народження сина у принца Гаррі британців чекала ще одна радість. Вперше за 30 років у таурських круків з'явилися пташенята. Програму розведення круків запустили кілька років тому і жартома назвали «внеском у майбутнє». Тепер британській короні дійсно нічого не загрожує.